На Тернопільщині на хабарі погоріли два податківці. Під час перевірки місцевого підприємства працівники фіскальної служби виявили численні порушення, за які бізнесмену довелося б сплатити штраф – майже 1 000 000 гривень. Один із головних податківців запропонував порушникові вирішити питання дешевше – за 400 тисяч. Затримали його в ресторані під час отримання грошей. Разом із ним і ревізора інспектора фіскальної служби, який нібито забув внести порушення до акту перевірки.